Тисячі загиблих українських героїв неоголошеної війни дивляться зі стіни пам'яті. Це народний проект, яким опікуються волонтери. Своєрідна експозиція героїзму та скорботи, як нагадування, якою ціною ми виборюємо незалежність кожного дня вже п'ятий рік поспіль. Тільки от держава чомусь обходить стороною зусилля волонтерів та не виділяє жодної копійки на цю експозицію. Герої, що навічно залишились у зеленому коридорі Іловайська, загиблі у пеклі битви за Донецьке литовище та тисячі інших українських героїв, що віддали життя за незалежність. Усі зібрані тут, на мурах Михайлівського Золотоверхого. І трагічна експозиція, на жаль, постійно поповнюється. Нещодавно волонтери заповнили фото загиблими шматок стіни, де раніше був напис «Зниклі безвісти». Це Павел Петренко, батальйон «Донбас». Ми довозили вторую частину його, яка була только ідентифіцировано в этом году, вот, дозахоранювали. Вот. І Николай Гуменюк, 51-я бригада. Вот эти квадратики теперь будуть їхні. Павло займається пошуком загиблих українських воїнів з 14-го року. Саме він та ще декілька однодумців ініціювали створення народної стіни пам'яті. Її облаштували за кошти небайдужих та меценатів, бо допомоги від держави за час існування цього пам'ятного місця жодної. Мы у КМДА просили просто нам сюда розетку сделать. Вот, это проблема. Освещение сделать – это проблема. Они говорят, это все так сложно, проекты. То есть приходил начальник аппарата Шевченковского района, долго рассказывал, как все очень сложно и тяжело по поводу простой розетки. Не було і від держави жодної ініціативи по створенню музею пам'яті полеглих українських воїнів. І поки ця народна стіна пам'яті – єдине місце, куди можуть прийти рідні та побратими цих хлопців та дівчат. Здесь же есть все мои друзья, с которыми мы были вместе на войне, но кто, к сожалению, не вернулся. Это возможность сказать спасибо, просто помолчать, просто прийти в гости. Мы никогда не забудем, никогда не пробачим. Що кожне наступне покоління, наступна генерація, вони докладуть зусиль, щоб те, за що наш народ почав боротись з Майданом, Революції Гідності, що ця справа вічна, вона жива. Незабаром, 29 серпня, день, коли вшановують загиблих бійців в Іловайській трагедії. Волонтери та небайдужі вже не перший рік просять владу зробити цей день офіційним днем вшанування полеглих українських воїнів. Проте поки що від можновладців жодної реакції. Цього року планується наймасштабніший захід біля народної стіни пам'яті. У нас повинна сюди приїхати вся Україна. Тобто ми чекаємо батьків. Это будет впервые. Впервые будет отслужена панихида, и ее особисто проведет голова нашей Украинской Православной Церкви, патриарх Филарет. До 29 серпня волонтери планують відкрити 4 секції стіни пам'яті, де розмістять ще 1500 імен полеглих солдатів. Якщо це вдасться зробити, тоді тут будуть імена усіх загиблих за роки Україно-російської війни. За роки окупації наша держава втратила 3885 військових. Аби задума не вдалося, ініціатори пропонують долучатися усім небайдужим. Новини «Правда» тут.